У Тернопільському міськрайонному суді відбулося слухання у справі 50-річної жительки Почаєва Ольги Ткачук, яку звинувачують у виправдованні агресії Російської Федерації та колабораційній діяльності, розповів прокурор Тарас Ребезант. Каже, йдеться про дві статті Кримінального кодексу України. Вона здійснювала виправдовування агресії Російської Федерації через засоби масової інформації, тому саме її дії кваліфіковано за 4-3 статті 436.2 Кримінального кодексу України, а також здійснювала колабораційну діяльність, яка і передбачена диспозицією статті 101.1 частини 1 Кримінального кодексу України. Перед допитом жінка попросила можливість зачитати своє звернення. Вважаю звинувачення висунути проти мене прокуратурою голослівними. Відеоролики я перепоширювала, не маючи злого умислу і якоїсь корисливої мети не переслідувала. А думаю, що Україна – демократична держава і кожен її громадянин має мати доступ до різної інформації, аби створити свою власну думку. Я не є експертом, і мій рядків читати не вмію, тому в даних матеріалів якоїсь пропаганди чи закликів я не побачила. Під час допиту Ольга Ткачук підтвердила, що сторінка, з якою поширювала пропагандистські матеріали, належить її чоловіку і підписана його іменем Олег Мензій. Створена вона близько 3 років тому, але сам чоловік нею не користувався. Зараз ця сторінка закрита для загального доступу. А яка мета була перепоширення цих інформацій? Для обговорення, для спілкування. З ким? В основному з друзями, скільки у вас друзів? Друзями. В мережі Фейсбук? 131 аж цілий. Але в основному спілкування відбувалося на сторінці Почаєва. Ворога потрібно вигнати, а більш ніж чому, моя думка, не змінилася. Частина постів, поширених від імені Олега Мензія в місцевій групі Почаєва, де більше 18 тисяч підписників, видалена. Ті, що залишилися переважно російською мовою. Під час допиту жінка сказала, що свою провину не визнає. Наступне слухання у справі має відбутися 27 квітня. Санкції по тих статтях, в яких обвинувачується Ткачук Ольга Семенівна, необхідно зазначити, що стаття 101.1 частина 1 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення права займати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 15 років. Санкції статті 436.2 частина 3 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років з конфіскацією майна. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.